Доброго вечора усім глядачам телеканалу НТА. Мене звати Мальва Вовк. В ефірі «Правда наживо». Ми вже готові поділитися з вами усім найважливішим. Сьогодні у випуску дивіться. Бюрократичні баталії. Чому депутати і чиновники не хотіли виділяти земельні ділянки учасникам російсько-української війни? Водойми людям. Активісти вимагають вільного доступу до озер біля села Лисиничі. Обережно ботулізм. На Львівщині двоє чоловіків опинились в реанімації, скуштувавши м'ясну консерву. Працюємо у двох студіях. Сергій Барашевський у розмовному майданчику говоритиме про найцікавіше. Я також вітаю всіх тих, хто доєднався до нашого ефіру, а також дивиться нас в онлайні, на нашій сторінці у Фейсбуці. Справді, сьогодні в нашій студії будемо багато говорити про російсько-українську війну та тих людей, тих українських воїнів, які героїчно захищають нашу землю на Сході, зокрема, із головою громадської організації Львівська обласна спілка соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих Богданою Сірків. Будемо говорити про ті проблеми, з якими мають справу, найчастіше мають справу бійці, які повертаються із фронту, тож залишайтеся разом із нами. Боронили рідну землю, а тепер залишилися без власної. Троє учасників російсько-української війни через суд вимагали земельні ділянки в Тростянецькій об'єднаній громаді Миколаївського району. Феміда підтримала права бійців. Сьогодні із цим рішенням військовослужбовці завітали на сесію Тростянецької ОТГ. Чи домоглися законного права на землю вояки, дізнавалися наші журналісти. 57-річний Степан Мамчур ще у 2014 році добровольцем поїхав воювати на Схід. Згодом чоловіка мобілізували в прикордонну службу. В російсько-українській війні побував чи не в усіх найгарячіших точках на передових позиціях. Після серйозного поранення повернувся на мирну територію. Як учасник бойових дій, чоловік має право на земельну ділянку та вже місяцями оббиває пороги держустанов. Коли я у квітні місяці приїхав вже в Тростянецьку об'єднану раду, написав заяву на конкретну ділянку, дотепер в мене відповідь навіть немає. Але коли я поцікавився як то кажуть, Держземкадастрі по району, то, оказується, та ділянка вже в серпні місяці, я в квітні подавав заяву, а в серпні місяці вона чомусь прийшла, вже була виділена другій людині. Сьогодні Степан разом із побратимами з Миколаївського району прийшли на сесію Тростянецької об'єднаної територіальної громади, аби підтримати трьох своїх бойових товаришів. Вони вже майже два роки відстоюють право на земельні ділянки, та землевпорядники і місцеві депутати кілька разів їм відмовляли. Тоді чоловіки подали до суду, який зобов'язав чиновників і депутатів землю військовим надати. Сьогодні з рішенням суду атовці прийшли на сесію. Та землевпорядник чомусь надалі апелював до депутатів, аби ті не голосували за рішення про виділення землі учасникам російсько-української війни. Ви хочете 6 гектарів землі. Як можна кусочку, де площа там 40 гектарів, 6 гектарів землі? Ставилися питання по генеральному плану, коли ти особисто отримав 1-2 гектари. Ні, зараз повістка в зуби підеш завойовувати тих 1-2 гектари. Ти не розумієш, я вам дай гектари. Запитання, ви голова земельної комісії. Ви голова земельної комісії. Поспілкуватися із журналістами землевпорядник Тарас Дорощук не захотів. Після двох годин палких обговорень депутати таки приймають рішення про надання трьом учасникам російсько-української війни по 2 гектари землі. Тягни боку середі і Матущаку попереднім зверненням 2.0 га особисто селянського господарства у власність. В селі Липівка. То чітко їхнє попереднє звернення. Ми переголосовуємо за ухвалою суду. Рішення прийнято. Юрій Середа – один з трьох учасників бойових дій, який сьогодні отримав землю. Чоловік каже, готовий своєю ділянкою поділитися із побратимами. Я готовий особисто із тими хлопцями-побратимами, які стоять опліч, поділитися тою землею, не конкретно своєю, а конкретно до того, як її будуть давати орієнтовною 2, віддати гектар, але щоб хлопці були забезпечені і ми, і щоб нас не сварили, бо ми єдині, ми повинні один одному допомагати. Депутат Тростянецької об'єднаної територіальної громади Іван Мончак каже, цього разу обранці не мали іншого вибору, як підтримати рішення про виділення
звільнення атовцям землі. Але сьогодні в собі знайшли мужність депутати і більшістю голосів задовольнили заяву. Це задоволення цієї заяви далося хлопцям нелегко, тому що вони зверталися в суд, оскільки неодноразово їм давали необґрунтовані відповіді сільська рада. Попри те, що сьогодні учасники російсько-української війни таки отримали земельні ділянки, чоловіки обурюються. Кажуть, не розуміють, чому в країні, яку вони захищають, змушені законне право на землю виборювати через суди. Тарас Радюкін, Віталій Кулеха, «Правда наживо», телеканал НТА. Про проблеми, з якими учасники російсько-української війни мають справу вже тут, на мирній землі, говоритимуть в розмовній студії. Як ми анонсували, Богдана Сірків, гість нашої студії, голова громадської організації Львівська обласна спілка соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих. Доброго вечора, я вас вітаю. Ми бачили щойно сюжет. Скажіть, у Львові і на Львівщині скільки, ви знаєте, таких історій і скільки бійців, ну ми називаємо це російсько-українська війна, тому що насправді це ніяка не антитерористична операція, як назвали це наші можновладці. Скільки таких історій ви знаєте і, можливо, якісь найбільш резонансні, розкажіть. Насправді це є українсько-російська війна. Навіть в нагородах бійцям АТО, коли їх нагороджують, в книжці пише українсько-російська війна. Ну, це є правда. На жаль, бачите, не це хоче ні наш президент, правда. Ні наш генстаб назвати. А таких історій в нас на Львівщині є в кожному селищі, в кожному селі, в кожному містечку. Тут мова йде про 2 гектари сільськогосподарської землі. Ще крім цієї земельної ділянки, бійцям АТО належиться в місті Львові 10%, в містечках 15%, в селах по 25% під будівництво. Угу. Тобто для мешканців Львова про 2 гектари це, напевне, буде великою розкішю. Вони не можуть зараз 10 сотиків десь знайти. І це. Ви знаєте, що ми протягом 3 тижнів стояли під ОДА, щоб забезпечити, взяли в міської ради землю в районі Білогорча, села Земноводівської сільської ради, де ми поділили по 6 сотиків, щоб хоча б щось хлопці могли затримати. Тому ситуація по 2 гектари дуже, дуже така, ну, мало відсотків, не знаю, може 10 хлопців Львівщини отримали цю земельну ділянку. Ну, а як часто до вас приходять і кажуть, поможіть нам, тому що? Це дуже часто, це кожен день і кожної години і весь час. Саме більше роздали земельних ділянок під садівництво, але це земля, скажімо, в болотах, в лісах, в на цвинтарях, як то вам не видається, говорять, що от виходить на тобі Боже, що мені не гоже. Оце дають кому, що де в селі не потрібно її клаптик землі, вони це віддають бійцям АТО. А де є хороша земля, ніхто, звичайно, ніяке село не погодиться щось хороше видати для бійців АТО. Тому ця боротьба з чиновниками, з цією бюрократією, тим більше зараз вийшов новий закон, зараз взагалі все припинено, бо вийшов новий закон з червня місяця, де мають сплачувати оцих 25% від землі. І це в зв'язку ще з тим, що зараз йде територіальні громади, і всі землі входять в територіальну громаду, також проблеми. Можна сказати, останніх півроку Призупинено якісь видачі якісь земельних ділянок. От доробляються всі документи, які були старі, крім Білогорщі, яку взяли, і також хлопці зараз віднайшли хорошу ділянку, також по судах ходили, рік судилися з бізнесменами. То ви кажете, поклали. Хлопці самі вже шукають, так? Замість того. Ну, хлопці разом з нами, так? Ми ходимо по селах, кожна організація десь шукає між собою, одні з другими спілкуємося, одні з другими ділимося, бо самотужки ти нічого не виб'єш. Ви знаєте, що в нас були суди, де ми судилися, і апеляційний суд виграли, і в Києві виграли суд. Так зараз почалися маніпуляції, бо ця земельна ділянка заросла лісом, що це ліс. А хлопці взяли в підберіздях земля, де торфи заросли лісом. Вона була не цікава нікому, там ніхто не кричав, що ліс. У нас більше половина земельних ділянок це є, от за це не є ліс, це є самозасів, де позасівалися землі. Вони нікому не придатні, тому вони видаються. Тому зараз земельних ділянки для видачі для бійців АТО дуже великі
Я зрозумів. Скажіть, а як чиновники реагують? Ви можете, напевно, порівняти, от коли був лише початок війни, я так, ну, ми теж спостерігали за цим явищем, вони нібито прихильніше ставилися до вояків, а зараз уже от всі кажуть, змучились. Так? Як чиновники взагалі реагують на законні вимоги бійців російсько-української війни? Ну, ви знаєте, я би навіть так не сказала. Добре. Що колись були, нам також ставляли палки з колесами, що зараз. Mm-hmm. Зараз воно вже більш хлопців, в 2014 році, ще в 2015-му ще всі воювали. Зараз вже є більше демобілізованих, є більше згуртованих хлопців, вже більше, і вже чиновники, влада вже не може так суперечити, як колись їм. Тому я б не сказала, що зараз гірше. Зараз питання з тим, що йдуть територіальні громади, що призупинена видача отих земельних ділянок. І села під будівництво не мають розроблених детальних планів. Щоб видати землю, її треба спочатку в детальний план села внести, а тоді аж роздавати. І тому воно затягується процес і все призупинено буквально. Гаразд, окрім землі, з якими проблемами до вас звертаються найчастіше ті, хто вже повернулися з війни, або ж родичі тих хлопців, які загинули там? Соціальний захист. Соціальний захист, як у Львові ще почали видавати, але у Львові є 5 тисяч бійців АТО, і зараз є програма, так, на лікування видаються кошти, також видаються на оздоровлення дітей, батьки яких були 45 днів цього року. Але тих бійців, які вже прослужили минулого року, тим же дітям не надається ні матеріальна допомога, ні хлопцям, бо 100 тисяч йде по черзі. Поки що видали 600, біля 650 бійцям, а то по 100 тисяч, а остальні ще не мають такого забезпечення. Плюс робота. От зараз дуже тяжко знайти себе бійцям у Львові з роботою. А порадьте, куди можна їм звернутися? І чому, як ви кажете, дуже важко, чому, як пояснюю, чому не хочуть брати таких людей на роботу? Ну, як сказати, брати? Я знаю, що є деякі запрошують, але хлопці, які бачили війну, йти працювати і бачити ту несправедливість, яка відбувається кожен день, їм це тяжко в собі переносити, і дуже часто вони не витримують, вони не можуть змиритися з тими умовами, які їм пропонують. Тому дуже багато зараз є в нас безробітних, які себе не можуть в тому житті знайти. І тому йдуть, підписують контракти, йдуть далі служити, захищати. Ви знаєте багато таких історій, є, так? Так, які себе не знайшли, скажімо так, в мирному житті. Не можуть знайти і вертаються назад, бо там їм, там вони один з одним пліч-опліч. Тут вони вже приходять, вже в кожного своя сім'я, кожен вже більш тягне на себе, кожному вже більш треба ж забезпечувати сім'ю, і тому вже немає такої єдності, як в них була там в окопах. Там вони один за другим більш були, стояли грою, як то кажуть, так? А часто ви спілкуєтеся з родичами, і що ви їм пояснюєте, як краще себе поводити, щоб боєць подолав оцей поствоєнний стан, от як його називають. Порадьте, як їм краще поступати в цьому випадку? Ви знаєте, я сама мама бійця АТО, і скажу, як то поступати. Якраз розкажіть з вашого випадку. Я, ну, навіть не знаю, це треба набратися терпіння. І спочатку, поки от це все він звикне в це життя, тільки терпіння, молитва і віра в найкраще. А вашого сина ви шкодували чи навпаки, ну, навпаки дозволяли йому самому от після війни? Ви розумієте, він навіть не питав, він, ну, робив, от приходив, ставив вже мене до того, ну, от поступив, я поступив перед в попутку, фактом, вже так. Перед фактом, він не питав поради, він сам, ну, звичайно, ми з чоловіком не заперечували, старалися його підтримувати, старалися, щоб він менше нервував, бо це також до добра не доводять нерви, і помаленьку воно трошки втикає, але наслідки війни, ми знаємо, що вони ще дуже-дуже довго, щоб в них прийшли. На жаль, це так. Це і дуже шкода сімей, дружин, деколи не розуміють, деколи батьки ще змирюються, а от дружини, це дійсно є дуже багато, де сім'ї розпадаються, і дуже хороші сім'ї. І це, ну, а що дружинам повинні порадити в такому випадку? Тоже молитися і трошки змиритися, закрився собі, не
не витягувати в нього, не залазити в душу, почекати, коли він сам захоче виговоритися. Оце коли ти залазиш в душу, ти ще більше в нього супротив. Тому краще почекати, трошки перетерпіти оце все, що пройшло. І життя налагодиться. Все-таки повернемось, ви казали про працевлаштування, про те, що є проблема, так? Які є центри, куди можна звертатись у Львові? І, можливо, ви знаєте навіть і підприємців, фірми, які охоче візьмуть на роботу таку людину? Дивіться, у нас у Львові є центр зайнятості. Угу. Всі хлопці, які приходять з війни, стають туди. Там також проводяться з ними співбесіди, там проводяться навчання, де проходять кожного місяця, здається, з підприємців, які готові взяти їх на роботу, де їм все це розказати. Тобто пропозиції все-таки є? Пропозиції є, але пропозиції, ми розуміємо, які в нас у Львові зарплати. Не прокормиш сім'ю, коли в тебе дружина і двоє дітей, за таку зарплатню, де треба працювати зранку до ночі. Тому от виникає таке питання. І підкажіть, будь ласка, ви також і займаєтеся сім'ями загиблих. З якими вони найчастіше приходять до вас проблемами? І найголовніше, чи держава виплачує таким сім'ям компенсацію, яку вона зобов'язалася? Чи все-таки у Львові із цим теж є проблема, чи немає? Компенсацію виплачують. Не виплачується тільки тим, де були проблеми. У нас є багато, є пару сімей у Львові, які належним чином не оформлені, де частини подали як самогубці, або де є, що алкоголь в крові. При тім, що батьки знають, що дитина ніколи не вживала, при тім, що є докази, що він не самогубець. Але є такі частини, які, на жаль, писали, це не наші львівські, які ці документи, і тим більше ми знаємо, назвати що це не бойові втрати, так? Так, і ми розуміємо, що там міліція також, в Донецькій, Луганській, вони не на нашому боці, тому вони сприяли, і такі не сприяли. Тому є такі проблеми, де не виплатили, але в нас ОДА і виплачує, місто йде теж на це, допомагають таким сім'ям. І ви знаєте, що держава забезпечує ті сім'ї, які не забезпечені житлом. І зараз у Львові цього року вже буде зданий будинок для тих сімей, які, в яких норма перевищує цей прожитковий, не прожитковий, а житловий мінімум проживання для сімей. Де будинок? На Підголоску, 53 квартири, які будуть роздані сім'ям загиблим, інвалідам першої, другої групи. Також там ще залишаються квартири, зараз будуть прийматися рішення, кому вони будуть останні надаватися. Насправді це позитивно, і, напевно, на цій позитивній ноті ми завершимо нашу розмову. Дякую вам. Нагадаю, гостем нашої студії була Богдана Сірків, голова громадської організації Львівська обласна спілка соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих. Ми говорили про те, як охоче, а іноді і частіше неохоче видають землю бійцям російсько-української війни, що в області, що в нашому місті, а також говорили про те, де такі воїни, які повернулися із війни, можуть знайти роботу та правову допомогу. І до інших тем. Відкрити водойми для людей. Мешканці Львова та прилеглих сіл хочуть, аби міські чиновники зробили рекреаційну зону поблизу Лисиничівських озер. Проте зараз вони є у користуванні агрофірми «Провесінь». Чи дійшли згоди люди та підприємці, дивіться у сюжеті. Пані Віра – одна з тих мешканців, які хочуть відкрити Лисиничівські озера для звичайних людей, а поруч зробити рекреаційну зону. Проте вже багато років ці водойми загороджені великою стіною, а територія належить агрофірмі «Провесінь». Фактично, якщо вони є природні, значить має бути вільний доступ до цих озер. Вони обгороджені залізобетонною стіною. Нехай агрофірма займається своєю роботою господарською. Але озера, які можна облагородити і привести в належний стан. Ми не маємо претензій до тих територій, які вже є під забудовою. Ми хочемо повернути людям в загальне користування озера, які мають природне наповнення і які існували споконвіків на цій землі.
Проте ділити воду йому із відпочивальниками агрофірма не поспішає. Голова правління запевняє, озера їм неби як потрібні, адже їх використовують для поливу овочів, що вирощують у теплицях. Та й віддавати містові їх повністю не збираються. Хоч і чиновники запевняють, що у провесня немає належно оформлених документів на земельну ділянку. Тому депутатська комісія містобудування та архітектури виїхала на місце, аби розібратися в ситуації. Ця земельна ділянка знаходиться в користуванні ВАТ «Агрофірма Провесень» без належно оформлених документів на земельну ділянку. На даний момент вони є фактичним користувачем цієї території, і категорія цієї земельної ділянки є землі сільськогосподарського призначення. Проте представники фірми переконують, усі документи мають. Всі документи, технічна документація, розрахунки. Є правоустановчі документи на то озеро, є паспорт водного господарства і паспорт кожного ставка окремо, який складається на основі, і є спецдозвіл на водокористування. На підтвердження своїх слів голова правління агрофірми «Провесінь» Ігор Багнюк продемонстрував журналістам державний акт на право користування землею. Його видали у 1978 році, ще за часів Радянського Союзу. Тоді 120 гектарів лисенчівської землі разом з цими двома озерами надали фірмі у користування для сільськогосподарських потреб. Решту документів надати чоловік відмовився. То є первинний документ, от де є все записано з печатками, і от, власне, отут от одне озеро, от де то озеро, на якому ми були, де чітко є написано, що де належить. Мешканці ж б'ють на сполох. Кажуть, озера потрібно відкривати для простих людей. І побоюються, що територію можуть ще більше забудувати елітними котеджами, адже кілька новобудов тут вже звели. Тут знаходиться 120 гектарів землі, які були виділені агрофірмі «Провесень» під сільське господарство. А у 2012 році, за інформацією, яку нам надали мешканці, 40 гектарів землі було передано під будівництво агрофірми «Провесень», тобто під житлове будівництво. Наразі представники фірми та активісти не дійшли згоди щодо доступу до цих озер, адже запевняють, у провесні ці водойми технічні, тож купатися там заборонено. Вікторія Хома, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. Ботулізм атакує. Цього разу недуга поклала на лікарняні ліжка двох мешканців Сокальського району. Напередодні чоловіки їли консервоване м'ясо домашнього приготування. Згодом їм стало погано. Зараз хворі в тяжкому стані у Львівській обласній інфекційній лікарні. Медики встигли вколоти їм вакцину, яку передав невідомий меценат. А от щоб уникнути такого захворювання, радять ретельно мити посуд та не залишати на столі продукти, які швидко псуються. В даному випадку, звичайно, лікування розпочато специфічно пізно. Вони захворіли в четвер. Лікування почато в понеділок, другій половині дня. Це пізно. На сьогодні стан хворих важкий, стабільно важкий. В реанімації пацієнт в дуже важкому стані, самостійно не дихає. Зараз ми йдемо на коротку рекламу, однак не перемикайте, адже за 3 хвилини побачите таке. Чий не потріб? Чиновники та поліція з'ясовують, хто ж викинув львівське сміття на Тернопільщині. Готуються самотужки. Батьки, вчителі та навіть діти власноруч розмальовують школу до 1 вересня. Благодійність від найменших. 11-річна письменниця Софія Горох передасть гроші від продажу своєї книги на лікування дитини з ДЦП. Це «Правда наживо», ми повернулися. І другу частину нашого випуску починаємо із теми сміття. Вчора ми розповідали про гори львівського непотребу, який цими вихідними виявили на Тернопільщині. Нагадаю, неприємну знахідку жителі Катеринівки побачили просто посеред пасовища для худоби. Громада одразу звернулася до екологічної служби. У коментарі нашому телеканалу начальник Держінспекції Тернопільщини повідомив, що це 16-й випадок несанкціонованого скидання сміття в області. І вони вже готують подання до обласного управління поліції. У Львівській облдержадміністрації повідомили, такі випадки трапляються через недобросовісних перевізників. Ми зараз аналізуємо всі вагові комплекси протягом 17-21 число, які машини виїжджали, куди виїжджали. І зараз ми будемо мати інформацію, де вони розгрузились безпосередньо. І після цього, коли ми це проаналізуємо, ми передамо матеріали оперативно правоохоронні органи для того, щоб вони відповідно провели розслідування і встановили, хто це дійсно зробив.
Нагадаю, з липня вивезенням сміття зі Львова займається обласна адміністрація. Такі повноваження чиновники взяли на себе до 2019-го. Тож на прибирання щороку із обласного бюджету виділятимуть 300 мільйонів гривень. Мирне населення знову під ворожим вогнем. Проросійські бандформування посилили обстріли українських позицій у зоні російсько-української війни. Про це повідомили у прес-центрі штабу АТО. Із настанням темряви терористи активізувалися та обстріляли населені пункти на лінії розмежування зі стрілецької зброї та гранатометів. Зокрема, під обстріл потрапило селище Зайцеве на Луганщині та Красногорівка на Донеччині. Будинки та майно мирних жителів знищено вщент. Напружена ситуація залишається на Донецькому напрямку. Зокрема, тут ворог із мінометів, гранатометів, зенітних установок вчергове обстріляв Авдіївську промзону. Українські військові використовували зброю на ураження, та у результаті протистояння один військовослужбовець Збройних сил загинув. В цілому, за минулу добу проросійські війська 30 разів порушили так зване перемир'я. І про тих, хто подекуди ціною власного життя захищає на сході України мирне небо, говоритимуть у розмовній студії. Гість нашої студії В'ячеслав Гібелін, боєць, військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Доброго вечора. Доброго вечора. Як ми говорили, ви один із тих, хто був в зоні проведення так званої антитерористичної операції. Я знаю, що військовослужбовці змушені так називати цю війну. Ми називаємо її, як і з попереднім гостем ми говорили, називаємо війною. Скажіть, почнемо, напевно, із останньої інформації, яку ми чули. Хлопці, я знаю, дзвонять, звідти розповідають, яка зараз там ситуація. Розкажіть нам, напевно, що з перших вуст. Ну, ситуація на ці дні дуже напружена, тому що наближаються національні свята, День прапора, День Незалежності. Ворог в цей час активізує свої дії. Хоче своїм вогнем показати, ну, що він якби краще є. Хоче нас пригнічити. Морально подавити, але ми всі прекрасно розуміємо, що ми на своїй землі, і нам нема куди відступати. І дуже часто говорять, не дозволяють стріляти у відповідь на такі провокації. Чи були такі випадки, що, ну все-таки, коли ви бачили, що ворог підходить дуже близько, ви застосовували, звісно, що не заборонені калібри, але принаймні стрілецькою і міномети? Ну, визначено в настановах, щоб забезпечити своє життя, якщо ти бачиш, що ворог близько біля тебе і може задати тобі загрозу, тобі або твоєму товаришу, то ти просто винуждений це зробити. Якщо ти того не зробиш, то ти розумієш, що може хтось загинути, а то дуже непотрібна річ. Ні, ну це зрозуміло. Вас не карають за такі, ну, взагалі дозволяють бійцю самому вирішувати? Ну, в деяких ситуаціях це все залежить від військовослужбовця, від його рівня самосвідомості. Але 3 роки йде війна, у нас хлопці всі навчені, з цим нема проблем. Тому ніколи не ругають, тільки навпаки, якщо людина своєчасно зреагує, його тільки за це можуть подяку оголосити або якось заохотити. Це насправді дуже добре, і я дякую вам, що ви про це сказали, тому що ми дуже часто чуємо, коли з українських військовослужбовців роблять ледь не якихось таких, ну, якихось ображених, їм нічого не дозволяють, стріляти не можна, і вони там таке враження, що сидять в окопі під кулями постійно. То якби так і є, да? Деякими калібрами не можна стріляти, коли російські війська по нам відкривають вогонь з артилерії, ми відповідь не можемо їм відповісти. Ну, то обідно, але нікуди не дінеться. Ми поставлені в рамки, ми хочемо якимось мирним путем більш до того дійти. Якщо треба бути військовим, то ми, звісно, військовим не можемо. І ворогу кожен день то показуємо, щоб вони не думали, що їм так все можна робити безнаказано. Це насправді теж дуже добре. Скажіть, чи давно ви служите в Збройних силах? Mm-hmm. І як перший раз поїхали на схід? В Збройних силах я служу з 2010 року. Я вступив в Академію сухопутних військ, я є кадровий офіцер. Випустився в 2014 році, попав служити 80-ту десантну штурму бригаду. Після випуска пройшов місяць на полігоні, нас би якби підготовили. І після того, ну, буквально там ще пару тижнів пройшло, ми відправились в зону АТО. Куди саме? Де ви? Ну, ми в Луганську область, ми відправились в населений пункт тоді Побєда. Тоді там був штаб сектора, ми там розташувалися, але потім там російські війська по нам завдали обстрілу з артилерійських систем.
Як ви себе морально готували, які були відчуття перші дні на фронті? Ну, ви розумієте, то неможливо таке, просто неможливо собі передбачити, що може бути. Так, там товариші дзвонили, які були там, так, там така ситуація, там така, але ти ніколи то не відчуєш на собі, по слухам, треба то просто відчути і побачити. То неможливо просто передати. Знаєте, що я буду розказувати, треба просто відчути. Я вам вірю, тому що я теж там був, але для глядачів, я думаю, що це була би цікава інформація. Скажіть, чи ви бачите от на своєму досвіді, що українська армія, зокрема ВДВ, які завжди були елітою, вони змінилися такі за ці 3 роки, відколи ми воюємо? За ці 3 роки армія змінилась дуже суттєво змінилась. Коли я випускався в 2014 році, ще такий довоєнний період, була весна, то ще того не відчувалося. З початком війни трохи так, це було дуже для нашої країни тяжко. Перший рік був дуже тяжко, але ми втримались. І з того моменту ми почали наростати нашу військову міць. Я рахую, на даний момент в українських збройних силах служать військовослужбовці служби за контрактом. Є їх дуже багато, не так, як було раніше. Всі вони підготовлені, всі вони з досвідом АТО. І людина перед тим, як попасти в АТО, вона проходить 3-4 місяці полігону. Тобто підготовка військовослужбовця зараз дуже на високому рівні. Ці всі історії, що от бідних хлопців тиждень на полігоні потримали в палаці і кинули зразу в пекло боїв, це неправда. Ну, ВДВ такого немає. Я не можу казати за всі збройні сили. Я за вас, за вашу нашу частину, за високомобільні десантні війська, я хочу сказати, що у нас все проходить через підготовку. Саме на полігоні ти получаєш ази, які в майбутньому тобі можуть понадобитися. І відповідно товариші, інструктори, вони мають бойовий досвід. Тобто вони не теж розповідають не тільки те, що в книжці пише, а те, що вони бачили на практиці. Так, звичайно. Діляться з вами досвідом. Таке цікаве, делікатне, важливе питання. Яка зарплата в контрактника зараз? І які мають соціальні пільги забезпечені? Ну, дивіться, з липня 2017 року, тобто з минулого місяця, військовослужбовцям ВДВ збільшує зарплату. В середньому солдат отримує 8 тисяч гривень зарплати, сержант 9500, офіцер 10,5 тисяч отримує. Це на 1,5-1,000 більше, ніж в сухопутних військах або інших військових формуваннях. Соціальних пільг в армії дуже достатньо. Одні з самих головних, я рахую, це медичне страхування, бо медицина, самі розумієте, дуже дорого. Це безплатна відпустка, плюс тобі ще дають гроші на оздоровлення. Можеш отримати будівлю собі, квартиру, можеш отримати з певним періодом. Дуже багато, щоб перечисляти, просто треба то попробувати послужити. Дуже багато інколи така є інформація, це переважно це фейки, що бракує бронежилетів, касок хлопцям і таких елементарних берців. Розкажіть, чи це правда? Я вам хочу сказати, що це якийсь, це фейк, це створюється, напевно, російською пропагандою, щоб всі думали, що в армії так страшно, що там не треба йти. Я хочу сказати, на прикладі нашої частини, що з 2014 року з бронежилетами, з касками ніколи не було проблем. З 2015 почали вже робити там більш-менш такі якісні українські берці. Було на параді представлені, люди від них відходили, вже воюють третій рік і немає ніяких проблем людей. Угу. Тобто ті міфи, то все пропаганда просто. Я чому запитую, тому що ви пригадуєте, коли починалась війна, то волонтери приносили і каски, і бронежилети. І відтоді там в декого залишився такий стереотип, що наша армія... Коли починали, наша країна, вибачте, мене була наполовину розвалена. Не було керівництва, не було нічого. Але з часом, волонтери дуже велику роль зіграли, вони допомогли. Але з 2015 року вже країна почала ставати на ноги і почала піднімати свої збройні сили, виділяти кошти для збройних сил. Дуже суттєві з бюджету. Які вимоги до тих хлопців, які хочуть піти на контракт? Вимоги дуже прості. По-перше, це відповідна фізична підготовка, відповідна моральна стійкість, відповідно стан здоров'я, щоб був військовослужбовця, тому що це теж немаловажно. Тому що є люди, які хочуть служити, приходять, а проходячи медкомісію, виявляється, що в них якісь є хвороби, але вони навіть до того не підозрювали, що в них таке є. І мотиваційний рівень. По-перше, військовослужбовець може закрити очі на рівень фізичної підготовки, деколи закрити, але якщо є у людини бажання, якщо він хоче тим стати військовослужбовцем, то це перш за все. Якщо він патріотом, це дуже великий плюс. Я рахую, що не так, як фізично може бути сильним, так як може морально бути стійким і мотиваційним, так, що ще
багато кому дасть свої заряди. І це особливо допомагає там на фронті, я знаю. Це допомагає. Це дуже допомагає, тому що люди за прапор ладні померти. Вон є великий приклад, як в Донецькому аеропорту люди під зливами куль на самі верхні поверха Донецького аеропорту в прапор вставили. Ну, заносили на ту заносили, та, заносили. Це дуже великий приклад. Я рахую, такого ніколи в ніякій країні не відбувалося. Це такі приклади мирової історії, які є дуже великими показниками. Ви казали про мотивацію. Що для вас було мотивацією піти саме в ВДВ служити? Тому що це сам круті, ВДВ, сильні хлопці, які саме вже не купаються в фонтанах, слава Богу. Ні, ну, дуже велика мотивація була, це то, що була ця еліта Збройних сил. Угу. Насправді такі є. Тому що, ну, навіть показують, що у нас зараз більша зарплата, краще забезпечення. Військовослужбовці десантних військ, форма одягу, ну, на мені зараз форма одягу Варан, у всіх Варан, інших так. Піксель. Високомобільним десантним військам більше краще забезпечення матеріальне, технічне. Ми є ударна міць Збройних сил. Тобто, в будь-який момент ми готові піти на прорив і подолати будь-якого ворога. Як часто ви тренуєтесь і чи дозволяють достатньо настрілятись, скажімо так, на полігоні? І чи нема цих історій, от вам стріляли ми з Макарова, дали 3 патрони і сказали, ну хлопці, постріляйте. Ну, ніколи з боєприпасами нема ніколи проблем, я знаю, то якісь такі міфи, ну знову пропаганда, просто пухають як-то армію, ну ніколи нема проблем з цим. Угу. Як часто? Доволі часто, тому що коли військовослужбовець прибуває в АТО, як він прибуває, йому дають час, щоб відпочити. Це дають йому відпустки, вирішення якихось соціальних своїх побутових проблем. Угу. Після того військовослужбовці прибувають, всі вже стоять в стрій, і після того вже починається період бойового злагодження. Військовослужбовці бувають на полігон, відточують свою майстерність, проходять там рівень бригадних навчань, там, ну, різноманітних навчань. Ну, останнім часом дуже стало таке розповсюджене, у нас це міжнародні навчання. Угу. Наша бригада виїжджає на навчання, їздила в Польщу, їздила в Литву. Так же само до нас приїжджають представники з різних країн, в тому числі НАТО, ми з ними тренуємося. Вони думали, що вони будуть нам досвід надавати. От я їх хотів запитати, насправді хто ми кого там досвід. Вчить. Ми даємо їм досвід. Яркий приклад, там танкісти, да, Збройних сил України їздили на змагання в НАТО. І там, хоч наші танкісти не зайняли високих місць, але танкісти... Вони десь були передостанні. Да, але танкісти НАТО, як почули, що ви воювали з російськими танками, то вони просто хлопали. І ще, напевно, ще й на таких танках, як да. Да, то вони просто хлопали тим людям, бо вони не розуміють, як то можна. Бо для них Росія то такий великий монстр, якого вони бояться. Да. А наші військовослужбовці то все переконали, що то просто, ну, не дуже. Тобто бити ворога можна? Можна, та й потрібно. Дякую вам за розмову. Наснаги вам, вашим хлопцям. І ми віримо, що ми переможемо в цій війні. Дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії був В'ячеслав Гібелінда, військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ми могли з вуст очевидця і чинного військовослужбовця послухати про те, які зараз справи в армії і про те, що варто і чому варто іти все-таки служити за контрактом. А ми йдемо далі. Розмалюй шкільне подвір'я. Учні одного з львівських навчальних закладів взялись самотужки облагороджувати територію навколо школи. Почали зі старих та сірих стін. Закупили фарби, пензлі та взялись творити. Більше бачили наші журналісти. А розпочалось все ще у 2015 році, коли учні спеціалізованої школи номер 5 імені Івани та Іллі Кукурудзи здобули перемогу в міському конкурсі учнівських проєктів «Friendly School» і виграли нагороду у розмірі 26 тисяч гривень. Та чекали обіцяних коштів аж до червня цього року. Крім цього, діти організовували благодійні ярмарки та акції, аби зібрати якомога більше грошей та втілити свої задуми. Найбільше хотіли оновити та розфарбувати стіни школи. Ми думали, що ми можемо намалювати, оскільки в нас історична частина міста, то ми вирішили, що будемо малювати місто наше. От нам зголосився коледж Труша, що нам допоможуть, будуть студенти. І отак разом ми стараємося змінити трішечки наше місто. Минуло лише 2 дні, а стіни школи наче ожили. Малюють усі – діти, вчителі та волонтери. До акції долучився і випускник Львівської національної академії мистецтв. Каже, головне – правильно підібрати колір та чітко зрозуміти, що саме хочеш намалювати. Колір, він дуже впливає на людину, він викликає певні емоції, так як це подвір'я дитячого, скажімо так, закладу.
там дівчата, тому потрібно було якісь радісні емоції, тому і в нас такі кольори більше яскраві. Поміж роботою та власними справами сюди приходять і батьки. Ми тут поруч мешкаємо, і моя дочка ходить сюди до школи. І мені завжди було дуже сумно, що тут такі стіни сірі, і вони зовсім не цікаві, а наші діти, вони повинні жити в яскравих кольорах, вони повинні долучатися до прекрасного з таких юних років, маленьких років. Відтак небайдужих мешканців просять допомогти дітям оновити їх шкільне подвір'я до початку навчального року. Малюють тут кожного дня. З собою потрібно мати лише рукавички та хороший настрій. Мирослава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА. Благодійність від найменших. 11-річна письменниця Софія Горох презентувала у Львові свою книжку. Це історія про сироту Кетрін, яка потрапила в країну Нідерландію. Та згодом виявилось, що вона принцеса королівства. Юна письменниця каже, Кетрін – це її прототип. А у касті дівчинка зробила акцент на боротьбі добра та зла. Проте добро має перемагати не лише в казках, тому Софія вирішила усі кошти, які отримає від продажу книжок, передати на лікування дитини із діагнозом ДЦП. Я вирішила віддати гроші на лікування хлопчику, тому що він чимось дуже сильно хворий і не вистачає йому 1 мільйон там з чимось. Я хочу йому допомогти, щоб він хоч би якось йому стало краще і він зміг там робити якісь можливості, які зможу робити я. Волонтерство ціною власної безпеки. Героїня нашого наступного сюжету Аня Авузяк переїхала жити у місце найбільшої гуманітарної катастрофи – Республіку Конго в Африці. Там люди досі вважають, що чорна магія сильніша, ніж вогнепальна зброя. Хоча автоматів там більше, ніж достатньо. Воюють навіть діти. Проте Аня навчилась там жити і навіть знайшла спосіб допомагати місцевим. Більше у сюжеті. Перша Анна потрапила в Конго, коли їхала відвідати свого хлопця. Тоді вона й гадки не мала, що колись захоче тут жити. Коли я вперше приїхала в Конго, я зрозуміла, що я більше не хочу туди повертатися, що мені комфортно в Україні, що в нас все добре, у нас щасливі ще досить люди. Конго – це держава в Центральній Африці, займає площу приблизно в 4 рази більше, ніж Україна. Проте у рейтингу нестабільних країн вона посідає 2-е місце. А все через конфлікт між незаконними збройними угрупуваннями, які воюють за контроль над видобуванням корисних копалин. Збройні групи, вони дуже впливають на життя місцевих людей, вони забирають дуже багато дітей і заставляють їх воювати. Десь, може, з 10 років вже діти тримають зброю в руках. Через це люди живуть у постійному страху, а в місті Гома, де живе Анна, бандити можуть приплисти навіть озером. Завжди біля нас є рюкзак, в якому є триденний запас їжі, води і речей з собою. А живемо ми на березі озера, величезне, це одне з великих африканських озер. І тому теоретично з води може прийти що завгодно. А ще конголезці живуть за межею бідності. У більшості будинків немає світла, а подекуди і дверей з вікнами. А улюблена іграшка дітей – колеса від велосипеда. Анна пояснює, захотіла залишитись в Конго, аби хоч чимось допомогти місцевим. І вже згодом зрозуміла, як це зробити. Там є дуже багато ательє, багато жінок, які постраждали від цього конфлікту. І зараз вони шукають себе, вони відкривають якісь маленькі бізнеси. І я допомагаю їм там якось налаштовувати якість, розказую їм, як шити. Тож, попри усі небезпеки, дівчина продовжує допомагати місцевому населенню. І каже, тут вона відчуває себе потрібною. Марія Панчишин, Віталій Кулеха, «Правда наживо», телеканал НТА. Фестиваль класичної музики «Львів Моцарт» продовжує дивувати львів'ян та гостей. Нині глядачам презентують 2 концерти, але в доволі незвичних місцях. Зокрема, один із них просто зараз триває у Домініканському соборі. Там перебуває Мар'яна Оленська. Мар'яно, вітаю. Розкажи, чим цікава сьогоднішня програма?
Вітаю, Мальво. Так, дійсно, як бачимо, фестиваль «Львів Моцарт» виходить за рамки, і концерти відбуваються не лише на традиційних сценах міста, а також у храмах. Нині один із них відбувається у Домініканському соборі. Пропоную оператора показати. Тут атмосфера неймовірна. Тут зал просто настільки зачаровано слухає музику, що навіть ніяково говорити. Сьогодні сюди із концертом завітав німецький колектив «Сімфонія Ді Ветро» на чолі із керівником Сашою Рекартом. Він вважається єдиним сучасним розробником різноманітних інструментів скляних. Як бачимо, сьогодні представлені різноманітні авторські інструменти зі скляних труб. І один всі ці інструменти, власне, побудовані так само, як у часи Моцарта. Пропоную оператора показати і послухати декілька секунд цю неймовірну музику. Зазначу, що сьогодні також є ще один концерт не лише у Домініканському соборі, а також у трамвайному депо. Він розпочнеться буквально за декілька хвилин. Там також підготували музиканти цікаву насичену програму. І будуть звучати твори, які Моцарт писав не лише для музику, а для своїх вистав. І тому будуть задіяні не лише музиканти, а й актори. Ми побували сьогодні з лаштунками цієї сцени. У депо неймовірно гарно облаштована сцена. Там висять різноманітні картини. І, як зазначають організатори та режисери, там справді має бути цікаво. Пропоную послухати промову. Тут і медіа, тут і світло, тут музика. Найголовніше музика, але і є драматичне дійство, відповідно, і, звичайно, оперний спів. Найголовніше те, що сьогодні ввечері приїдуть автори цієї опери. Це буде композитор і автор, який написав лібретто. Бачимо, музиканти вже зійшли зі сцени, зал просто оваціями їх проводжає, власне, зі сцени. Тому хто не потрапив у Домініканський собор, ще має нагоду піти у трамвайне депо. І там вже о 8-й годині розпочнеться другий концерт в рамках фестивалю «Львів Моцарт». Колеги, вам слово. Бачимо, на біс виходять музиканти. Дякую. Нагадаю, це була наша Мар'яна Оленська. Вона зараз на концерті, який триває у Домініканському соборі в рамках фестивалю класичної музики «Львів Моцарт». А ми на цьому завершуємо. Більше матеріалів та прямі включення переглядайте на нашій сторінці у Фейсбуці та офіційному сайті. І ми зустрінемось завтра традиційно о 7-й годині вечора. Вмикайте свої телевізори та заходьте на нашу пряму трансляцію у соціальній мережі Фейсбук. Далі курс валют та прогноз погоди. Скандал довкола 27-річної жовківської чиновниці. 9 серпня у Львові патрульна поліція зупинила автівку заступниці начальника виконавчої служби Ірини Коротовської. За її словами, коли вона їхала до свого екс-чоловіка забирати дітей, вона зупинилась на парковці. Проте там не було місця, тому встала на кілька хвилин на аварійку в недозволеному місці. Тоді подзвонив чоловік і запитався, в якій вона машині. Опісля залічені хвилини приїхала і патрульна поліція. Жінка переконана, усе це було сплановано колишнім чоловіком Юрієм. Адже 3 місяці тому вона подала на розлучення, коли дізналась про його подвійне життя. Напевно, він вирішив нажитися так за рахунок, що мого авто, ну чому б не скористатися, коли ми розлучаємося вже, чому б не розділити моє авто особисте, яке було ще куплено, наприклад, до шлюбу, після того продано, їм було куплене інше. Так як він на себе нічого не записував, тобто в нього ділити немає чого. Патрульний натомість, за її словами, з документами зачинився зсередини. Опісля вийшов і без усяких пояснень повідомив їй, що має їхати в Сихівський райвідділ. Це вже не перша спроба відібрати елітну автівку молодої чиновниці, запевняє її адвокат. Це є не перша спроба протиправного вилучення транспортного засобу в Коротовської Ірини. Вилучення було проведено слідчим Сихівського райвідділу поліції. Вилучення транспортного засобу було абсолютно протиправним. Ми оскаржили це вилучення до Сихівського районного суду. Опісля Ірина Коротовська отримала велику хвилю звинувачень щодо, мовляв, небачених статків. Жінка переконана, що до цього також причетний колишній чоловік Юрій, та запевняє, усе майно, що має, отримала від батьків та до держпосади. На рахунок статків це просто будинок в Малихові і квартира на Левандіївці, автомобіль, туарег. Тобто це все власність моїх батьків.
На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Ввечері дощитиме. Вночі температура повітря становитиме 10 градусів із позначкою плюс. Вдень потепліє до 26. За курсом Нацбанку долар коштує 25 гривень і 44 копійки. Євро – 29 гривень 92 копійки, а один польський злотий оцінено у 7 гривень. На готівковому ринку один американський зелений коштує 25 гривень 67 копійок. Євро продають за 30 гривень 4 копійки, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 10 копійок.